На першому діловому новини у студії Віталій Школьний. Здравствуйте. Україна тішиться спрощеною процедурою перетину кордонів із Євросоюзом. Після тривалої підготовки документів українці врешті зможуть відвідувати Європу за новим порядком. Щойно документ набуде чинності. Таке сказав президент Віктор Янукович під час зустрічі із головою ради директорів компанії ArcelorMittal Лакшмі Міталом. З ради ЄС український парламент уперше за свою каденцію почав ухвалювати закони, підкреслив глава держави. Зближення із Європейським Союзом відносин України із Росією не зіпсує, таке заявив керівник представництва ЄС Ян Томбінський. Угода про асоціацію не обмежуватиме співпрацю з іншими країнами, а лише створить чіткі правила гри, вважає дипломат. Кордони країн Євросоюзу треба закрити для українських можновладців, що порушують європейські принципи. Так вважає голова комітету із закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок. Візовий режим для України ЄС простив головно для того, аби молодь мала вільний доступ до освіти в Європі. Однак візові пільги, за словами євродепутата, не можуть стосуватися чиновників-корупціонерів чи деяких скандальних політиків. Саме для цього Україні необхідна реформа кримінально-процесуального права, констатував євродепутат. У гості до Міжнародного валютного фонду українська делегація помандрувала у Вашингтон з тим, аби продовжити переговори з МВФ щодо 15 мільярдів доларів кредиту. Це буде вже третя спроба урядовців отримати омріяні кошти. Останній візит місії в Україні був безрезультатним. Міжнародні інвестори наполягали на вже відомих вимогах – підвищенні тарифів на гази і скороченні рахунку платіжного балансу. Переговоры продолжаются в Вашингтоне, то это переговоры должны быть не на уровне этой технической миссии, а на уровне уже политического руководства фонда. И то, что украинская делегация едет, говорит о том, что шанс Украины на получение кредита не утрачен, а это уже и есть хорошая новость. Золотий запас Національного банку України подешевшав на 213 мільйонів доларів. Тепер 36 тонн металу коштують 1610 мільйонів доларів. Два тижні тому метал почав різко дешевшати і втратив 25%. Наразі невідомо, чи буде НБУ позбуватися активу, який падає в ціні. На початку року регулятор обіцяв збільшувати резерви золота. Не встигли ще кубинці забрати до себе перший український Ан-158, як завод, що його виробляє, вийшов на пошуки закордонного інвестора. Державне підприємство «Антонов», аби вирішити проблему збитковості, хоче продати 49% акцій. Заявив генеральний конструктор Дмитро Ківа. Хочуть створити холдинг за участі Харківського заводу і заводу цивільної авіації, аукціонувати його і продати. Так вдасться вийти на виробництво 60 літаків щороку. Напередодні, нагадаю, завод «Антонов» передав Кубі перший серійний Ан-158. 15 мільйонів гривень витратить на відновлення лісу цього року Полтавщина. Регіон – лідер лісостепової зони за темпами відновлення насаджень. Дерева розсадять цього року на 1900 гектарах. 2 мільйони гривень на весняну висадку дерев цього року передбачили в обласному кошторисі Полтавщини. Це лише п'ята частина всіх необхідних ресурсів. 40% коштів надійдуть з обласного управління лісового та мисливського господарства. Решта – з держгаманця. Ми розуміємо, що залісність Полтавської області ще мала, і тому будемо все робити для того, щоб рубіж у 20-25% подолати на протязі декількох років. Цього року на Полтавщині планують висадити саджанці на 1900 гектарах. З них 1000 гектарів нового лісу. Це земля, яка надається місцевими органами самоврядування під заліснення. Тобто землі запаса, неугіддя. Всі ці ми залісняємо і збільшимо лісистість нашої Полтавської області. Загалом цього року в області посадять майже 12 мільйонів саджанців. За останні 5 років тут таким чином з'явилося понад 7 тисяч гектарів нових лісів. Ягоди з присмаком крові. По страйкарям-мігрантам на грецькій полуничній фермі відкрили вогонь. Робітники із Бангладешу влаштували акцію протесту через невиплату зарплати. Бригадири розцінили такі дії як погрозу. Один із них почав стріляти. Постраждали 30 людей. Зараз всі вони ушпиталені.
Інцидент стався біля села Монолада за 260 кілометрів від Афін. 200 робітників влаштували демонстрацію, щоб отримати зарплату за півроку. Як кажуть у поліції, загрозливо рушили у бік трьох бригадирів, один з яких відкрив вогонь і поранив 30 мігрантів. Власника фірми затримали для допитів. Бригадири у розшуку. Це не була спроба нас залякати. Вони збиралися нас вбити. Я майже нічого не пам'ятаю. Заболіло у потилиці, я втратив свідомість. Отямився вже у лікарні, весь у крові. Після перших повідомлень про стрілянину у Греції почалися масові протести мігрантів. У соцмережах користувачі закликають не купувати полуницю з плантації Манолада. Викладають картинки з кривавими ягодами. Інцидент засудили навіть ультраправі політсили. Золота Зоря, відома антиімміграційною риторикою, назвала такі дії неприпустимою помилкою. Пора покласти цьому край. Не можна закривати очі на події, ігнорувати такі інциденти. Нам потрібно згуртуватися і виступити єдиним фронтом проти тих, хто провадить антиробочу расистську політику. У пошуках роботи і кращого життя до Греції стікаються тисячі мігрантів з Азії та Африки. Більшість з них прибуває до країни нелегально і погоджуються працювати за мізерну плату. На тлі глибокої кризи високого безробіття це сприяє зростанню насильства та націоналістичних настроїв. Є підозрювані у вчиненні бостонського теракту. ФБР оприлюднило фотографії ймовірних зловмисників. На світлинах двоє чоловіків із великими рюкзаками на плечах, на обох бейсболки, один у сонячних окулярах. Також правоохоронці показали уривки відео із камер спостереження. Ті самі підозрювані. На запису видно, один із чоловіків залишає рюкзак у місці, де прогримів вибух. Ми закликаємо усіх громадян допомогти нам знайти двох підозрюваних. Є фото, відео. Втім, ми продовжуємо шукати й інших причетних до теракту. Якщо хтось із вас, з ваших родичів, бачив цих людей на вулиці, на роботі, повідомте нам, їх потрібно знайти і покарати. У Техасі розслідують причини вибуху на заводі з виробництва добрив. Поліція схиляється до версії про випадкове займання. Утім, підпал також розглядають. Нагадаю, вибух прогримів на підприємстві у місті Вест. Влада офіційно заявила про загибель 14 людей, 160 поранених. Жителів міста евакуювали. Мер порівняв інцидент із ядерним вибухом. Район, де стався інцидент, густонаселений, тому ситуація, як і раніше, нестабільна. Частину жителів околиць евакуювали. Втім, коли вони повернуться додому, важко сказати. Зараз ми проводимо розслідування, тісно співпрацюємо з різними відомствами, але досі точна причина вибуху не встановлена. Куба створює першу вільну економічну зону. Масштабне будівництво розгорнули в порту містечка Маріель. Усі компанії, котрі готові розгорнути бізнес, не сплачуватимуть податків на імпорт. Ось цей невеликий провінційний порт стане магнітом для бізнесменів та інвесторів. Сюди йтиме капітал з усієї Латинської Америки. Розкинеться вільна економічна зона на 450 квадратних кілометрах. У нашій країні відбулося багато спрощень. Зона вільної торгівлі дуже корисна для нашої країни і Латинської Америки в цілому. Кубинський уряд в успіхові проекту не сумнівається. 2015-го розширять Панамський канал, і гроші морської хвили підуть на Острів Свободи. Бразилія інвестувала в проект майже мільярд доларів. Уряд дав на будівництво 260 мільйонів. Щойно уряд США зрозуміє, що ембарго шкодить американській економіці, одразу його скасує. На прикладі Китаю та В'єтнаму видно, щезли політичні мотиви, то знімаються торговельні обмеження. Щойно Штати скасують ембарго, порт стане базою для різкого зростання торгівлі Гавани і Вашингтона. Перші будівлі доведуть до пуття вже восени цього року. Аналітики бразильської компанії Одебрех впевнені, що кубинський парламент за кілька місяців ухвалить новий закон про іноземні інвестиції. На цьому у мене все. Лишайтеся із першим діловим.